Відтепер прогулятися під зорею Пінзеля можна ще й віртуально. Цей культурно-мистецький проект ініціювала група ентузіастів із Тернополя. Головна мета – популяризувати творчість видатного європейського барокового майстра Георга Йоанна Пінзеля, творчість якого сягнула свого апогею на Тернопільщині у кінці 18 століття. Коли 3 місяці черги до нашого Йоанна Георга Пінзеля в Луврі були, і ви знаєте, тоді ми 6 років нашої команди системно, послідовно займаємося промоцією української культурної спадщини. Тоді ще в Луврі відбулася ще одна подія. Я побачив, як ці роботи транспортуються, як вони консервуються, і я побачив, що це далі не може продовжуватися. Тому що, уявіть собі, роботам 250 років і більше, з дерева, з липи, але їх в коробках, ящиках перевозять по всьому світу. Зберегти культурну данину майстра – такий виклик постав перед командою. Тому активна робота над ідеєю створення 3D-музею зі скульптурами Пінзеля почалася негайно. Проект знайшов підтримку Українського культурного фонду. Було відреставровано 21 експонат. Це геніального нашого Пінзеля, що називається український Мікеланджело, які були якраз і представлені на виставці в Луврі. Це були шедеври, які заворожували всіх глядачів. Це дуже були зруйновані мистецькі твори, які вимагали не тільки достойної реставрації, але й дослідження, тому що були вражені і вражені були дуже сильно і жуками-точильниками. Вони були зруйновані, дуже серйозно було відшарування і фарбового шару, тріщини. Всередині практично була труха. Відвідувачі віртуального музею можуть побачити 14 3D-скульптур у деталях. Робота з їхнього відтворення був складний та водночас магічний процес, говорять ті, хто брав участь у створенні віртуального виміру. Сам проект він передбачав сканування фігур і створення високополігональних моделей. Сканер – це лазерний промінь, який вимірює відстань від об'єкту, від самого сканера до найближчої точки, яка є на скульптурі. І складається ціле космічне поле. Українські митці сучасності завітали на презентацію проекту, бо пройти повз такої визначної події, кажуть, неможливо. Яке все-таки було негативне ставлення до його творчості, до його доробки було нищено, знищено багато. Виймали з полум'я, виймали, збирали по частинам, розрізаними на дрова. От, і дякуючи родині Демкур, ми маємо можливість сьогодні насолоджуватися творчістю великого геніального майстра. Із вдалою презентацією проєкту «Під зорею Пінзеля 3D-вимір» учасників привітала директор Софії Київської Неля Куковальська, генеральний секретар Міжнародної торговельної палати Володимир Михайлов та інші поважні гості заходу. Нині оригінали робіт митця зберігаються у музеях та храмах Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. На цьому команда не зупиниться. Кажуть, і надалі прославлятимуть культурну спадщину України, бо нам є чим таким пишатися.